Магнолия ТВ представляет. Він не підходив під жодні стандарти. Вже в дитинстві знав, що на вулиці він найпомітніший, вищий на голову за інших. У свої 19 Микола Сушак – гравець відомої баскетбольної команди, а згодом і збірної Радянського Союзу. Далі – блискуча військова кар'єра. Здавалося б, попереду ще більші висоти, але доля вирішила по-іншому. В зрелом возрасте, в 42 года, вот, уже будучи подполковником военно-воздушных сил, вот, начальником курса, я продолжал баскетбол. Хотел забить сверху, как сейчас это модно и красиво. И парень, противник, будем так говорить, с другой команды, просто повесился на меня, и мы упали вместе. И падая, я, значит, произошел перелом позвоночника о его колено. Опритомнів у реанімації. Дикий біль пронизував усе тіло. Ноги не рухалися. Лікарі виявили, що спинний мозок розірвано навпіл. А отже, попереду повна нерухомість. У кращому разі інвалідний візок. Говорять, я сильний чоловік. Нічого подобного. Это удел слабого человека говорить, что он сильный. А я хочу сказать объективно, как это было. Когда такая перспектива по службе и такая реальность на сегодняшний день по жизни и по службе, и когда случается вот такая трагедия, тогда первое, что в голове, неужели это все? У неспокійних снах зринали фрагменти останньої баскетбольної гри. Але прокидаючись, Микола розумів, що тепер для нього почався інший матч. У зовсім іншій грі. Життя поділила на дві частини моє тіло огромне. Одна частина тіла метрова двигається, и ясная голова, и вторая часть совершенно не подвластна. Як і у більшості людей, що зазнали травми хребта, у Миколи відмовили нирки. І в якийсь момент його серце зупинилося. Медики називають це клінічною смертю. Це благостне таке чувство, що наконец-то тебе ні боль, ніщо не беспокоїть, і в це время ти бачиш чітко перед собою огромну чорну лошадь, яка на тебе мчиться рисью. Какая-то сила помогла мне увернуться от черной лошади, которая надвигалась на меня по всей вероятности как смерть. Повернувшись з того світу, Микола розцінив це як шанс. Шанс довести, що навіть у такому стані людина може стати на власні ноги. Лікарі до цього ставилися скептично, адже були впевнені, з такою травмою ходити неможливо. Разговаривал с опытными нейрохирургами, и все в один голос сказали, что да, сколько проживешь, неизвестно, но коляской ты сможешь пользоваться, вот, но ходить никогда. Однак Микола для себе вже твердо вирішив, що ні візок, ні милиці йому не підходять. Він ходитиме сам, хоча чудово розумів, що попереду виснажлива боротьба. А сили йому додавала любов, яку він зустрів ще в юності. Проходив чемпіонат України по баскетболу. Я прийшов на цю гру. Ще на представленні, коли представляють ігроків, вот, я побачив молоденьку,
красивую девочку, такую, ну просто ангела. Я, сидя на трибуне, уже влюбился в эту молодую газель. И знаете во что? В ее колени. Необыкновенно красивые колени, необыкновенно красивая фигура, лицо – это 1,90 м рост. Я ее провел, и я подумал, если она завтра не придет, я с ума сойду. Вот мне кажется, что это была самая большая такая паника у меня в жизни, это когда я с ней простился и сутки ждал, встречусь я с ней или нет. А на третий день я сделал ей предложение, чтобы она вышла за меня замуж. Проте весілля вони чекали ще 3 роки, зворушуючи усіх силою чистого кохання. 3 роки вони перевіряли свої почуття, але й гадки не мали, що справжня перевірка ще попереду. Ми 3 роки зустрічались, я к ней не прикоснувся. Я просто боялся вот это вот нарушить вот ту ауру, которая между нами. Нам было совершенно достаточно духовного общения, а физически мы знали, что оно обязательно придет. Вони були помітною парою. Взяти хоча б зріст. Лариса 1,90 м, Микола понад 2. Друзі залюбки приходили у дім Сушаків і просто не уявляли їх нарізно. Так минуло 20 років щасливого сімейного життя. І раптом, несподівано для всіх, без видимих причин, Лариса та Микола вирішили розлучитися. Такого повороту не очікував ніхто. Я считаю, вот 40, 42, 43 года, вот это для мужчины, для любого, критический возраст, когда в жизни достигается уже очень многое, когда и карьера есть, и деньги есть, и, в общем-то, главное, что еще есть здоровье. Вот. Где-то начинаешь переоценивать свои возможности. И в этот момент не хватает ума подумать, а что же завтра, что же послезавтра будет. Основная причина была то, что я очень хотел детей. Вот. И Лара меня настолько любит, что она не хотела меня сделать несчастливым. И она на это согласилась. Вот. Но я не ушел от нее, потому что у меня кто-то был. Я не ушел, потому что я с кем-то встречался, как многие, будем так говорить, закулисно. Медицина наша в то время была бессильна оказать какую-то помощь. На сегодняшний день эти все вопросы решаемые. Расставание было для меня очень тяжелым. Ну, пережила, жива, слава Богу. Микола шукав жінку, яка б могла стати матір'ю його дітей. І зустрів її. Молоду, інтелігентну. Та одружився вдруге. Лариса змирилася, що в нього інша родина, і намагалася сердечний біль заглушити роботою. В то время я работала на 2 работах. Я была врачом сборной команды Украины по баскетболу. Я была врачом женской команды «Динамо». Вот, работа, дом. Вот так и жила. Я, как говорится, смирилась с действительностью. Я пыталась устроить свою жизнь, но Николаевич затмил всех мужчин. Всех мужчин затмил, и все. То есть вы всех поневоле с ним сравнивали? Сравнивала, да. И все проигрывали. Даже в таком состоянии, когда он был. Скільки разів Лариса подумки уявляла другу зустріч зі своєю єдиною любов'ю. Але що вона відбудеться за таких обставин, не могла уявити навіть у страшному сні. Позвонив наш общий друг і сказав, що Коля в тяжкому состоянии получив травму. Я собралась и пошла в больницу навестить его. И увидела такую картину тяжелую. Вообще я привыкла его видеть всегда молодым, красивым, здоровым, сильным. А картина была, конечно, тяжелая. Еще рядом была его молодая, красивая жена. Но сомнений не было. Я так считала, что его жена – это его жена теперешняя, но зачеркнуть нашу жизнь предыдущую, кто имеет право ее зачеркнуть? И он для меня дорогой человек, и
сомнений у меня никаких не было, что я должна была его навестить и по мере возможности оказать помощь. Наготовила гостинцы и пошла с дрожащими руками и ногами. Он, конечно, смотрел на меня, как на икону, это точно. Всю жизнь я ему помогала, и он, наверное, в этом случае надеялся. Я тоже надеялась, что смогу помочь ему. Ну, так и решила, что кроме меня ему некому помочь. У меня хватило только сил увидеть ее и разрыдаться. Честно говоря, такую подлость, как я сделал, такую не прощают. Я был уверен, что ей больно, вот. Но то, что она сможет через это переступить, для меня это было просто откровение. Просто откровение. Я в ее глазах прочитал, что я прощен. И вот это явилось вот таким мощным посылом, мощным толчком для борьбы, что я боролся не за то, чтобы ходить. Я понял, что только в том состоянии, вот, что я смогу сам на своих ногах уйти з тої сім'ї, я можу вернутися к ней. Заради Лариси він змусив себе встати і піти. Хоча й до сьогодні його стопи так і не запрацювали. Без спеціального взуття ноги ходять невпевнено. Перші кроки в житті людина робить лише раз – у дитинстві. У Миколи це сталося вдруге. І він добре пам'ятає той день. До цієї перемоги він ішов не один рік. Скільки сумнівів і розчарувань пережив він за цей час. Але заради любові витримав все. Це дуже мощний посил. Вот. Це чувство любви. Якщо жінка прощає в такому стані чоловіка, то ради цього стоїть жити. Відтоді вони знову разом. І, здається, назавжди. Навчившись ходити заново, Микола Йосипович став вчити інших, створивши центр реабілітації спинальних хворих. Разом з Ларисою Миколаївною розробили унікальну методику, яка допомогла сотням хворих повернутися до нормального життя. Але, на жаль, фінансування центру припинилося. Нігде немає методики по реабілітації спинальних хворих. Германія, яку ми посетили, вони були просто восхищені той методикой, которую мы сделали. И они просто удивляются, как мы не истребованы в нашей стране. Такая страна. Уже 20 років Микола Сушак живе з постійним виснажливим болем, практично не приймаючи знеболювального. Він звик спати по 2-3 години на добу і цілий день розминати свої ноги, щоб змусити кров бігти по судинах. Кожна хвилина для нього – це хвилина боротьби. Але попри все, Микола Йосипович вважає себе щасливим. Єдине, що затьмарює його щастя, це думка, що десь без нього виросла його донька. Уже після травми в нас родилась дочь, і зовсім крошечна дочка була, ми розстались. Ні по його вині відносини не підтримуються. Для чого він і наш брак розрушав? Для того, щоб мати дитину. Я сожалею об этом, що він не може щось підтримувати відносини з дочкою. Микола Сушак – людина незаздрісна. Він щиро радіє успіхам своїх друзів та перемогам улюбленої команди БК «Київ». Травма не заглушила його пристрасті до баскетболу. І на трибуні Микола Йосипович дає фору усім здоровим. Чоловік, обладаючий жаждою життя, силою волі, вірою, вірою в себе, вірою, ну, от, в хороше. Звісно, Микола Йосипович – сильный духом человек, но большую часть вот, в общем-то, его жизни, его этого оптимизма, конечно, это все заслуга Ларисы Николаевны. И я думаю, что вот та любовь настоящая между этими двумя людьми, она, в общем-то, вот, ну, является примером для многих. Я вообще считаю, что то, что Бог дает, Он дает человеку столько, сколько он может вытерпеть. И вот в этот момент, когда он терпит, он переоценивает все ценности, которые были раньше. Он становится совершенно другим человеком. У меня жажда к жизни огромная. Мне повезло, что мне даже в таком возрасте не стыдно сказать, что я люблю.
Дякуємо за підтримку програми медичній фірмі «Борис». «Борис» – це завжди допомога.